Участь у змаганні взяли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Україна». Перед запливами – традиційний марш. Спортсменів розподілили за віком. Першими на 5 доріжок вийшли 35 плавців віком від 8 до 11 років. За правилами, для наймолодших заплив триває 30 хвилин. Обмежень у стилі немає. Перемагає спортсмен, який у підсумку подолає найбільшу відстань. Серед спортсменів молодшої групи – 10-річна Поліна Надь. Займається плаванням 4 роки. Розповідає, марафон був нелегким. Якби було важко, але все ж таки знайшлися сили, щоб фінішувати. Після фінішу суддя підраховує відстань, яку подолав кожен учасник. В очікуванні свого результату – одна з наймолодших спортсменок, 8-річна Анастасія Работа. Говорить, таку відстань пропливла вперше. Я просто повільно пливла. Потім, наприкінці, я ті сили, які не втратила, я їх потім використала. Мені дуже сподобалось. Серед дівчат переможницею стала 9-річна Віталіна Коновалова. Спортсменка подолала 64 кола, тобто 1350 метрів. Розповідає про найскладніше у запливі. Те, що потрібно, було дуже багато часу. Я пливла на спині, потім переверталась і пливла кролем. Новорічний дитячий марафон у спорткомплексі «Водолій» – традиційні змагання. Цьогоріч їх вперше організували на честь плавця з Миколаєва Михайла Романишина. Цього року він встановив новий національний рекорд – подолав 985 кілометрів у відкритій воді. Розповідає, як потрібно пропливати великі дистанції дітям. Насправді, як всі тренера порадили, дітлахам плисти дуже повільно. Спочатку. Ну, мабуть, так, як плавають ультрамарафонці. Плисти у такому ритмі, як коли трошечки прохолодно, навіть у воді. Тобто, як я зрівнюю з прогулянкою в парку, мабуть, з легкою, легким бігом. Отак от для тих, хто на суші. І так, таким чином не дуже важко пливуть діти, скажімо. І їх задача просто не зупинятися. Тобто, для тренованої дитини це не важко. Це не складно, немає якогось ущербу здоров'я. У хлопців найбільше проплив Дмитро Тимченко – 1600 метрів. Приз як наймолодша спортсменка отримала Анастасія Работа. Всім учасникам вручили пам'ятні грамоти і солодощі. Переможцям дісталися спеціалізовані водяні окуляри та настільні ігри. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.